СБУ викрила наркотрафік через міжнародний аеропорт Бориспіль. Зловмисники завозили кокаїн в Україну з однієї з країн Латинської Америки. Для цього вони вибудували розгалужену мережу наркокур'єрів. В аеропорту затримали двох із них із черговими партіями кокаїну. Один із них приховував товар в особистих речах, інший намагався перевезти через держкордон понад 1 кілограм кокаїну у кишково-шлунковому тракті. У ході слідчих дій у наркокур'єрів вилучено 2 кілограми наркотичної речовини. За попередніми підрахунками, вартість партії на чорному ринку становить майже 250 тисяч доларів США. У межах кримінального провадження за статтею 305 Кримінального кодексу України двом іноземцям оголошено про підозру у вчиненні злочину. Тривають слідчі дії для встановлення та притягнення всіх причетних осіб до організації міжнародного наркотрафіка. Спецоперацію проводили співробітники управління СБУ в Черкаській області за координацією Головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю СБУ, спільно із Державною прикордонною службою України, митницею міста Київ та за процесуальне керівництво Черкаської обласної прокуратури.